Вітаю! Час погоди на телеканалі Вікка. 26 травня в області небо буде ясним. У Черкасах буде 26 градусів вдень та 19 вночі. В Умані та Звенигородці сонце визирне з-за хмар. Температура триматиметься у межах 25-27 градусів вдень, вночі ж покаже 16 тепла. У Каневі та Золотоноші сонячно. Стопчики термометра в день покажуть до 26 градусів тепла, а вночі ж буде 17. На жителів Сміла та Чигирина чекає сонячна погода. В день 25 градусів вище за нуль, уночі ж 15. А про погоду вам розповідала Анна Білик. Бажаю вам гарного настрою. До зустрічі на телеканалі Вікка.